Розв'яжемо задачу. Знайди площу прямокутника із вимірами А і Б, якщо А відноситься до Б як 13 до 7. І їх сума дорівнює 46 см. Сторона А містить 13 частинок, сторона Б 7. Їх сума відома 46 см. Тому першою дією знайдемо, скільки частин становить сума А і Б. 13 додати 7. Це буде 20 частин. Це сума А і Б. Тепер знайдемо, скільки сантиметрів міститься в одній частині. Для цього треба 46 поділити на 20. Беремо по 2. 2 на 20 буде 40. Залишок 6. Ставимо кому, і 60 ділимо на 20, беремо по 3. 3 на 20, 60. Залишок 0. Отже, одна частина містить 2,3 сантиметрів. Сторона А це 13 частин. Отже, треба 13 помножити на довжину однієї частини 2,3. Це ми знайдемо довжину сторони А. 2,3 помножити на 13. 3 на 3 – 9, 3 на 2 6, 1 на 3, 3, 1 на 2 2. 29,9 сантиметрів сторона А. Знайдемо сторону Б. Сторона Б містить 7 частин. Довжина однієї частини 2,3. Отже, 7 помножити на 2,3 7 на 3, 21, 7 на 2, 14 до 2,16 16,1 см – це сторона Б. Тепер ми можемо обчислити площу прямокутника. Площа прямокутника обчислюється за формулою а помножити на Б. П'ята дія 29,9 помножити на 16,1. Виконаємо множення. 29,9 помножити на 16,1. 1 на 9 9, 1 на 9 9, 1 на 2, 2. 6 на 9 54. 6 на 9 54. буде да ще 5 буде 59. 6 на 2 12, да 5 17. 1 на 9 9. 1 на 9 9 і 1 на 2. 2 9. 4 додати 9 13. 1 додати 9 10. 2 додати 9 11, буде 21. 2 запам'ятовуємо. додати 7 буде 9, і додати 9 буде 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 1 2, і 2 додати 2 буде 4. Комою відокремлюємо два знаки. Маємо. 481,39 см квадратних площа прямокутника. Запишемо відповідь. 481,39 см квадратних. Задача розв'язана.